тільки губернатор і голова обласної ради мають перший ранг. І не міняється. Де б ти, на якій би ти посаді не працював, на державній службі або в органах місцевого самоврядування. Далі. У мене вислуга державного службовця максимальна. Там більше, напевно, 25 років. За це йде доплата. У мене є науковий ступінь, да? Кандидат економічних наук. За це йде доплата. І так далі. Тому що інших мерів цього нема. Далі. Я хочу сказати, що заробітна плата міського голови, любого, вона регламентується чітко Кабінетом міністрів. І ні однієї гривні, ні один мер, міський голова не може собі, чи бухгалтерія не може нарахувати. Тож оце, це відслідковує чітко круг. Якщо, не дай Бог, ти отримав хоча б одну копійку, ти повинен її повернути після перевірки. І ніхто собі не може нарахувати більше, ніж определено законом. Я, коли я узнав, що у мене найвисока зарплата, я це мені наоборот отдав. Чому? Я що, украв? Я що, начислив собі лишнє? Ні, я все зробив в рамках закону. То, що законом дозволено. І якщо є гроші, і законом це дозволено, методика є з кабінету міністра, я согласен цій методиці, мабуть, мені і начисляють. Пусть тысячу раз проверяет, и я даже доволен тем, что нормальная заработная плата, которую я зарабатываю. Которую я заслужил. Заслужил первым рангом, заслужил диссертацией и заслужил выслугом лет. Понимаете, не может быть сегодня, я не хочу фамилию называть, мэр, который избрался первый раз, да, или он больше никогда в государственной службе не работал, у него один год государственной службы. Он начинает с нуля, у него нет никаких доплат. А у меня 25 лет, значит, я всю жизнь работал в государственной службе. Таким образом получал доплату.